готовий був з перших днів іти. Якось так сталося. Не знаю, як тепер цей світ буде без нього. Рівнянка Катерина Яковенко пригадує свого друга Андрія Круглюка, який загинув на Донеччині. Я його знаю з дитинства. Ми вчились в одній школі. Потім ми гуляли разом, коли стали дорослішими. Підтримували зв'язок. Ми росли разом на одному мікрорайоні Боярця. Ну, він молодшенький, тобто вихованець наш. Також вкладали своє виховання, як більш старше покоління. Андрій Круглюк навчався у Рівненській 27-й школі, потім у Національному університеті водного господарства та природокористування. Як повідомляє прес-служба міськради на офіційному сайті, коли почалося повномасштабне вторгнення, чоловік хотів добровольцем вступити у лави Збройних сил України. Втім, військового досвіду він не мав, тому чекав виклику від військкомату. Мобілізували Андрія у червні цього року. Він був на полігоні разом з моїм чоловіком, на одному полігоні. Але вони в різних бригадах. Я вже дізналася цю страшну звістку. Як йдеться в інформації, чоловік виконував бойові завдання на Краматорську, Костянтинівці та Торецьку Донецької області. Загинув 28-річний солдат Андрій Круглюк 9 серпня внаслідок артилерійського обстрілу. Пам'ятаю, початок 22-го року наші бойові батальйони формувалися, середній вік був 40 років. Розкид був від 18 років до 60. Дуже прикро, коли гинуть молоді хлопці по 28 років. Тим більше, це єдина була дитина у сім'ї. І от його виходила мама тільки, дала гідне виховання. Він не побоявся, пішов і виконав свій громадянський обов'язок. Поховали Андрія Кругляка на кладовищі Нове. Катерина Сірук, Ольга Данилишина, Валерій Мартинюк. Суспільне новини. Рівне.